За самовіддану працю на педагогічній ниві – нагорода, можливість відпочити на туристичному комплексі «Буковель». Крім учнів, які, до речі, вже кілька років поспіль завдяки численним соціальним програмам тут безкоштовно оздоровлюються, таку можливість отримали і їхні вчителі. Таке запрошення отримали від народного депутата України Олександра Шевченка. Ці вчителі, які сьогодні були, вони якраз виховали найбільше дітей, які участвували в різноманітних олімпіадах, і всеукраїнських, і міжнародних. Тому саме по такому критерію ці вчителі, напевно, що виборювали то право відпочити в соціальному проєкті «Буковеля». Завжди їх рахую меценатами своєї роботи. Вони працюють, як правило, безкоштовно в нашій країні, але, на щастя, зберегли ту непохитну віру, що без освіти дитина і Україна не може розвиватися. Вони якраз роблять все, щоб діти наші розвивались дійсно такими освіченими і, скажімо, зрозуміли, як їм далі в житті рухатись. Не секрет, що на нинішню зарплату вчителі на курорти особливо не розраховують, кажуть самі педагоги. Не одного разу мені пропонували змінювати роботу. Ну, я вважаю, що в школі сьогодні працює той, хто направду любить дітей. Я їх люблю, я їх з ними бачу, радість в їхніх очах, коли вони відповідають. І тому хочеться працювати для них, саме для них. Надіюся, що вони будуть мислити креативно. Саме за ними майбутнє України. Змінити ситуацію можна, переконаний Олександр Шевченко. Каже, коли балотувався на посаду мера, у своїй програмі чітко зазначив, що до зарплатні, яку педагоги отримують, за прикладом інших міст України, цілком реально в рамках дотаційної програми додати певне підвищення чи премію, потрібне лише бажання і воля міської влади. Щодо самого відпочинку педагогів на Буковелі, то тут переважно жінки, зважаючи на весняне свято. Кажуть, після щоденного шкільного гамору, турбот, уроків, зошитів, переживань отримали такий бажаний відпочинок. А те, що він ще до того активний, приємно удвоє. Ви знаєте, як вчителі відійшли від конспектів, від уроків, від галасу дітей. Хоча такі самі, як діти, галасуємо так, що чути по всіх горах. Це одне. А відпочиваємо, тому що нас пошанували. Нас не тільки замітили, а нам сказали просто дякую. Ми сьогодні покаталися і в спа-салонах походили, і ми дуже добре. Це справді дуже гарно. Ну, перше, таким чином буду святкувати 8 березня не вдома, не в колі сім'ї, а в колі друзів, однодумців. Ми побували сьогодні в центр «Вода», дуже нам сподобалося. І оце озеро під відкритим небом, напевно, незабутнє враження. Сьогоднішній боулінг, зустріч з Олександром Леонідовичем, я думаю, що це нам 8 березня найкраще, напевно, найбільше запам'ятається. Але на цьому сюрпризи не завершуються. Педагоги, які своєю працею довели, що найкраще володіють професійною майстерністю, і доказ цьому – успіхи їхніх учнів, через кілька днів на запрошення нардепа Олександра Шевченка вирушать до Австрії. На них чекають Альпи і відпочинок на гірськолижному курорті Земмерінг.